Цей пляцок – концентрат усього найсмачнішого, що ви можете собі намріяти. Тут і вологі та смачні шоколадні коржі, і соковитий яскравий прошарок з персиками, і цікавий середній корж з шоколадними вафлями. Ви такої смакоти ще точно не пробували, тож до роботи. Для середнього коржа у чашу для збивання викладіть 6 яєчних білків. І далі замість нас нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 1 хвилину. А коли утвориться так звана пивна піна, то не припиняючи збивання, поступово порціями по столовій ложці всипте 160 грамів цукрової пудри. Далі підвищіть швидкість міксера і збивайте ще приблизно 5 хвилин. Нам потрібно, щоб уся цукрова пудра розчинилась, а піна стала стабільною та пишною. За цей час підготуйте наші додатки. По-перше, наріжте 200 грамів кураги ось такими смужками. А по-друге, нам потрібні будуть ось такі вафлі в шоколаді. Вага вафель 140 грамів. Це 4 штуки ось таких вафель, які у мене в руці. Наріжте їх ось такими невеликими кубиками. Отже, повернімося до наших білків. Знизьте оберти до мінімальних і поступово всипте 1 пачку вагою 40 грамів персикового киселю чи пудингу. Його, за бажанням, можна замінити такою ж кількістю кукурудзяного крохмалю. Перемішуйте на найнижчих обертах міксера приблизно 1 хвилину до повного об'єднання, але не довше. На цьому етапі уже нічого не потрібно інтенсивно збивати чи довго перемішувати. Як бачите, маса залишилась стабільною і добре тримає форму. Вона не пливе і міцно тримається лопатки. Всипте підготовлену курагу і круговими рухами лопаткою знизу вверх вмішайте її до піни. На наступному етапі всипте вафлі і теж акуратно їх вмішайте. Випікати корж ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Перекладіть тісто у підготовлену форму і розсуньте по усій площі. Розрівняйте поверхню лопаткою. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі вверх-низ без конвекції за температури 165 градусів Цельсія приблизно 35 хвилин, але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. Готовий корж буде мати зверху золотавий колір. Під натиском пальця він буде одночасно дещо хрускотіти і пружинити. Зверніть увагу, що цей корж зовсім не безе, він буде достатньо м'яким та пружнім. Друзі, нагадую, що у мене вийшов другий том про пляцки, нові святкові пляцки. У книзі найкращі рецепти пляцків, які вдаються з першого разу. До кожного пляцка велике яскраве фото розрізу, щоб відразу бачити, як має виглядати. Якість друку, тверда обкладинка, подарунковий формат – усе зроблене з любов'ю до вас і до випічки. Для замовлення пишіть мені на Viber. Для шоколадного коржа у чашу міксера викладіть 6 яєчних жовтків, які у нас залишились. Досипте до них 200 грамів цукру і знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 5 хвилин до світлої маси. Тут не обов'язково, щоб увесь цукор розчинився. За цей час підготуйте суху суміш. Для неї у миску просійте 200 грамів борошна. Досипте 80 грамів темного какао та 1 стандартну пачку розпушувача, розраховану на 500 грамів борошна, незалежно від ваги пачки. Перемішайте усе до однорідності. Повернемося до нашої жовткової маси. Влийте до неї 150 мл олії без запаху, 200 мл молока і перемішуйте усе разом приблизно 1 хвилину. Всипте підготовлену суху суміш і дуже коротко перемішайте усе на найнижчих обертах лише до повного об'єднання. На цьому етапі нічого довго перемішувати чи інтенсивно збивати не потрібно. Тісто вийде достатньо рідким і буде важкою широкою стрічкою стікати із вінчиків. Цей корж ми будемо випікати у формі розміром 36 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків форми повинна бути не нижче 3-4 см. Вилийте тісто у форму.
Розсуньте його до усіх кутків і бортиків, таким чином, щоб воно рівномірно заповнило усю форму. Наприкінці розрівняйте верх для того, щоб товщина спеченого коржа була усюди однаковою. Усе, в духовку його. Випікайте за температури 160 градусів Цельсія приблизно 20 хвилин до готовності, але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. А ось і наш красень. Готовий корж під натиском пальця буде пружинити. А дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Повністю охолодіть корж і розріжте на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Хочу відразу показати, наскільки цей корж пористий, ніжний та шоколадний. І хоча ці коржі досить вологі, я вирішила додатково просочити їх сиропом від консервованих персиків. Просочувати найкраще із нижньої сторони коржа, бо ця сторона пориста і краще вбирає у себе сироп. Для ще кращого просочування щедро проколіть корж дерев'яною шпажкою. Далі викладіть один корж просоченою стороною вверх у кулінарну рамку з високими бортиками. І лише після цього почнемо готувати усе для прошарку. Для роботи нам потрібно буде взяти велику банку вагою 820 грамів персиків у легкому сиропі. Самі персики ретельно відцідіть від сиропу, а потім наріжте ось такими середніми шматочками. А сироп, по-перше, використайте для просочування 2 шоколадних коржів, а решту, що залишилось, вилийте у ковшик. Долийте води стільки, щоб усієї рідини було 250 мл. Доведіть до кипіння і вмішайте 2 пачки персикового желе. Тут важливо, щоб ваша пачка желе була розрахована на 500 мл рідини. Якщо вона розрахована на 400-450 мл рідини, то додатково вмішайте разом з желе ще 5 грамів швидкорозчинного желатину. Охолодіть суміш до кімнатної температури. Після цього у чашу помістіть 500 мл холодних жирних вершків для збивання жирністю не нижче 33%. У мене вершки жирністю 36%. Досипте 130 грамів цукрової пудри і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на низьких обертах міксера приблизно 2 хвилини. Тут важливо не пропустити потрібний нам момент, тому не варто збивати на вищих обертах міксера. Як тільки на поверхні вершків з'являться перші видимі ознаки появи рельєфу, міксер слід вимкнути. Докладіть до вершків 250 грамів холодного маскарпоне і перемішайте на найнижчих обертах лише до однорідності буквально 1 хвилину. На цьому етапі уже не можна довго чи інтенсивно збивати. Як тільки маса стане однорідною, відразу вимикайте прилад. І далі прийшов найвідповідальніший момент. Нам потрібно вмішати желе. Тут важливі 2 речі. По-перше, желе повинно бути кімнатної температури, не гаряче і не надто холодне. По-друге, його потрібно вмішувати поступово, невеликими порціями і на найнижчих обертах міксера, чи взагалі вручну лопаткою. Хто ще не має досвіду вмішування такого желе, раджу вмішувати лопаткою, а не міксером, щоб наша маса не розшарувалася. Ця маса буде досить швидко схоплюватись, тому далі нам потрібно працювати швидко. Приблизно половину маси вилийте на підготовлений корж у рамці і гарненько розрівняйте. Зверху рівномірно розкладіть половину нарізаних персиків. Ложкою втисніть їх у масу, а зверху змастіть тонким шаром маси. Далі викладіть наш білковий корж з курагою та вафлями. Він буде досить товстенький. Злегка притисніть його долонею до маси. Зверху майже усю другу половину маси. На неї другу половину персиків, які теж змастіть рештками маси. Далі другий шоколадний корж просоченою частиною до маси. Теж не забудьте притиснути його долонею до маси. Усе! Не забудьте накрити форму харчовою плівкою і помістити у холодильник на 8-10 годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою віддячити мені вподобайкою і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. А ось і наш красень. Я ще додатково змастила верх пляцка шоколадною глазур'ю та розтопленим білим шоколадом. Вага нашого богатиря – 3 кілограми і майже 600 грамів. Висота – 9 сантиметрів. Ну що, глянемо, чи добре наш легінь нарізається і чи красивий на зрізі.
Що тут сказати? Це суцільна краса і смакота. Пляцок має достатньо велику вагу, тому його можна розрізати на велику кількість порційних шматочків для подачі. Вологі та ніжні шоколадні коржі чудово поєднуються із вершково-сирним прошарком та персиками. Білковий корж додає пляцку особливої нотки. Шоколадна глазур довершує смак цього пляцка. Це справді дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.